обвалилася балконна стіна багатоповерхівки. По стінах та фундаменті пішли тріщини. Люди налякані, бояться, аби верхні квартири не пішли униз і не повторилася трагедія, як на вулиці Рівненській, де упав цілий під'їзд. Мешканці 136-квартирного будинку впевнені, руйнувань можна було б уникнути, якби комунальники вчасно зреагували на скарги людей. Адже ще 3 роки тому у квартирах на першому поверсі почала осідлати цегла та перекосилися стіни. Уже 2 тижні мешканці цієї багатоповерхівки на вулиці Станіславського в Луцьку живуть у постійному страху. Там обвалилася балконна стіна на першому поверсі. Будинок почав вкриватися глибокими тріщинами, руйнується фундамент. Люди бояться спати, аби не обвалилися верхні квартири. У нас от дав тріщину фундамент і їде ціла стіна. При тому, що може поїхати стіна і обвалитися, іде газова труба магістральна. Вона може прорватися і може статися вибух. Перший тривожний дзвіночок був ще 3 роки тому. Мешканка квартири скаржилася комунальникам, що стіни в її оселі осідають і перекошуються. Тепер жінка на балкон не виходить, адже бокова стіна майже відійшла. Та працівники ЖЕКу великої загрози не помітили. Балкон і вікна просто підперли дошками. Пішла трещина з несущої стіни фундамента будинку. Це якраз виходить угол будинку. Де, на якого йде вся нагрузка? Поверхи на мене подадуться, ну то вже є, але це ж над мною люди. На другому поверсі живе сім'я, в яких 4 діточок. В цій ситуації боюся за тих людей, що в них немає де пожити, немає ніде, де ми підемо, куди ми підемо. Обвал частини стіни 30-річного будинку засвідчив, що зведена багатоповерхівка неякісно. Розчин і кладка цегли ненадійні. Це визнають і комунальники. Втім, загрози руйнування цілого будинку не бачать. Це будівельні в основному проблеми ну, не дуже якісного виконання фундаменту і не дуже, скажімо так, гарного виконання самого фрагменту цієї стіни. Жителі переконані, проблеми можна було б уникнути, якби комунальники вчасно прислухалися до людей. Їхній підвал постійно затоплює, тож і фундамент почав руйнуватися. У нас постійно протікають крани в підвалі. Як каналізація, так і крани питьової і гарячої води. А ми платимо за утримання будинку дуже великі гроші. По 100 гривень кожна квартира, це виходить 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень. А в рік виходить 100 тисяч. Будівельники укріпили стіну та обмостили фундамент, аби не затікала вода. Що робити далі, підкаже проект, який нині складають фахівці. Ремонтом частини стіни тут не обійтися, адже під загрозою ціла багатоповерхівка. Чиновники обіцяють не зволікати, та мешканці бояться, аби не повторилася трагедія, як це було на вулиці Рівненській, де кілька років тому впав цілий під'їзд 5-поверхівки. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.